З метою проведення профілактичних та протиепідемічних заходів фахівцями Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області здійснюється моніторинг дотримання всіх заходів, передбачених карантинними обмеженнями у закладах громадського харчування, агроринках, салонах краси, супермаркетах тощо. Було здійснено 355 моніторингових обстежень закладів громадського харчування, об'єктів групи продовольчих товарів, які здійснюють реалізацію. Далі 274 об'єкти непродовольчих товарів, 119 інших об'єктів, це тобто, які здійснюють центральне водопостачання, скажімо, аптеки, автозаправки та що. Напередодні зовнішнього незалежного оцінювання фахівці управління Держпродспоживслужби також перевірили, щоб всі приміщення відповідали нормам і було дотримано усі протиепідемічні заходи. Буквально напередодні було проведено 25.06 зовнішнє незалежне оцінювання, де всі 17 локацій, які були визначені, порушень не було виявлено. Також наше головне управління здійснює нагляд за посилений контроль за рішеннями РНБО щодо центрального водопостачання та водовідведення за якістю питної води, яку ми здійснюємо, відповідні лабораторні дослідження. З початку карантину регулярно проводяться інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, суб'єктами господарювання щодо дотримання усіх карантинних обмежень. У нашими фахівцями здійснюється постійна інформаційно-роз'яснювальна робота. Це проводиться робота з населенням, суб'єктами господарювання на дотримання всіх обмежень, які введені. На протязі цього всього періоду було нашими фахівцями у різних групах проведено понад 12 тисяч цих обстежень. Основні критерії, які це вимагаються в цих постановах, це, я би їх виділив три, це масковий режим, санітайзери і дотримання соціальної дистанції. Під час моніторингу надають приписи, якщо зафіксовано певні порушення. Згідно правил, є період, протягом якого ці порушення мають усунути. Де, скажімо так, приписи надаємо, відповідно, зворотній зв'язок є, усуваються, всі відносяться з розумінням. В інших випадках, якщо вже, скажімо, даємо припис, приходимо в встановлений термін, не є усунено, тоді надсилаємо інформаційний лист до Національної поліції, де йде вже відповідне реагування. Загалом з 1 травня було проведено близько тисячі таких позапланових заходів, під час яких вдалося виявити певні порушення. З 1.05.2020 року було обстежено позапланових заходів 993, де було виявлено 196 порушень. Відповідно, було надано приписи, було надіслано інформаційний лист органам місцевого самоврядування, а також 60 інформаційних листів було на Національну поліцію.